Скажи, а Вовки це косплей чи... чи не косплей? Це маскарад, а не косплей. Он макіяж кривий. Вона б хоч пару роликів глянула, щоб напозоритись. Окей. Може, я і не крутий косплеєр, але не якась малолітня стерва, як ти, яка знущається зі своєї матері. Що ти сказала? Це взагалі тебе не обходить, зрозуміла? Знаєш що? Я б усе віддала, щоб мені мама отак до школи їжу приносила.